5 надзвичайних подій на водних об'єктах зафіксовано з початку року на Черкащині. 2 людини загинули, 11 вдалося врятувати. Рятувальники наполегливо рекомендують не відвідувати водні об'єкти. В області фіксується товщина криги до 12 сантиметрів, але тільки місцями. На Дніпрі поблизу Черкас товщина криги від 2 до 6 сантиметрів, а це вже смертельна небезпека. Виходити на лід рекомендовано, якщо його товщина від 7 сантиметрів. Масова пішохідна переправа може бути організована лише за товщу льоду понад 15 сантиметрів. Для рибалок ми рекомендуємо не бити багато лунок в одному місці, розташовуватися один від одного не менше, ніж у 5 метрах. Це також засоби безпеки. Із собою рекомендуємо мати мотузку, рятувальний жилет або коло.